вдень, якщо ти літаєш, ти не можеш дати ту інформацію, яку ти вписив вночі. Вночі ти бачиш особовий склад, техніку, фортифікаційні споруди, там, окопи, бажі. Вдень ти цього дати повною мірою на 100% ти не можеш. Хоча на вулиці темно і візуально нічого не видно, аеророзвідники починають роботу. У цьому їм має допомогти термальна камера на борту безпілотника, завдяки якій мають бачити теплові сигнатури, тобто обриси техніки або взагалі будь-якого тепла. Ну, днем теж знаходимо, але трохи тяжче. Потрібно більше акцентуватися на кожній мілості. А тут, бачите, нікуди дивитися не треба, бо воно саме підказує, де воно знаходиться. Це БТ-техніка, зараз далеко не можемо сказати, що я так точно. Головне, щоб це було не ПВО. Туда. Лише кострик горить, то туди. От коли таке відраження, це значить, є прямий огонь где-то. Ну, тепло большого. Так, да, вон, блін, та ж труба світиться. Ага. Дымится. Это где? Там, где танк стоял. Да. Да. Минус танк. Минус танк, отлично. Краще пустити 5 разів безпілотник, ніж пустити групу, яка невідомо куди піде, невідомо на що нарветься. Ось. Ця робота рятує багато життів. Дуже важлива робота, і якби розвідка, коригування, вона впливає кардинально на перебіг подій на лінії фронту. В одній точці 7 танків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Сім танків в одній точці? Вісім танків в одній точці. Сім або вісім, так. Сім танків – це багато. Так. Прорвати лінію. Тільки відкривається по них вогонь, вони змушені відійти, тому що у них немає іншого вибору. Або вони згорять, або вони встигнуть втекти. Ну, на даний час вони встигли втекти. Ну, ще день не закінчився.